Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Тато, у декреті велика рідкість для України, проте Верховна Рада остаточно схвалила декретну відпустку для чоловіків. Що це означає? Сьогодні з'ясуємо разом з нашим гостем. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» адвокат Андрій Верба. Андрію, я вас вітаю в нашому прес-центрі, вітаю. Рада вас знову бачити. Перед тим, як ми почнемо говорити безпосередньо за новий закон, хочу зазначити, що взагалі в Україні тато в декреті, тато в декретній відпустці – це явище не нове. От я подивилася за статистикою, у нас було 3-4 сім'ї, у яких чоловіки доглядали за дитиною. Що ж було до прийняття нового закону? Як це відбувалося? Чи називалося це взагалі декретною відпусткою? Ну, в Україні існує така тенденція, що всі спори, які розглядаються щодо виховання, участі у вихованні, утриманні дитини, відповідно, вони більше, скажімо, захищаються інтереси матері. Тобто, якщо визначення місця проживання дитини і так далі, то суди більше схиляються до того, аби дитина там знаходилася більше під опікою матері. Європейська практика, вона така більш різноманітна і надає можливість батькові більше приймати участь у вихованні власної дитини, відповідно. Тобто, суди останнім часом прислуховуються до цієї практики судової, більше стає рішень щодо визначення місця проживання неповнолітньої, малолітньої дитини, відповідно, з батьком. І таким чином реалізується принцип рівності прав і обов'язків батьків щодо спільної дитини. Тобто, відходить поступово наша держава від тієї практики, що майже 90% було там спорів, там, що більше на користь матері вирішувалися. Існувала і продовжує існувати в такому сенсі певна дискримінація за статевою ознакою, хоча батьки, вони, в принципі, здатні виховувати дитину, там, надавати. Ну, а найкращим в цій ситуації було б, щоб діти виховувалися в повних сім'ях, де і батько, і мати, вони спільно приймають участь у вихованні дитини, тоді це буде відповідати забезпеченню як найкращих інтересів дитини. І от такі кроки поступові, вони відбувалися останнім часом. На сьогодні вже існує, окрім прийняття цього закону, про який ми будемо говорити пізніше, дещо закон, який надає можливість батькові отримати відпустку по догляду за дитиною до досягнення нею 3 років. Він прийнятий, і мої знайомі от використовували це право на відпустку. І переходячи до закону, який прийнятий вже 15 квітня 2021 року, називається він «Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення рівних можливостей матері та батька у догляді за дитиною». Основною новелою передбачається те, що батькові, але і не тільки батькові, і певним категоріям буде надана можливість отримати відпустку тривалістю до 14 календарних днів. Відповідно, ця відпустка буде оплачуваною, тобто із збереженням середнього заробітку на час цієї відпустки, відповідно, і при народженні дитини. Тобто, якщо розглядати, чому матері не надається така відпустка, тому що фактично вона при народженні дитини, жінка отримує можливість щодо відпустки при народженні. Пологову так звану відпустку, там є певна кількість днів до і після, там 140, по-моєму, днів. Ця відпустка до і після народження дитини. Декретна відпустка, так звана, і називають. Тобто, тому такої крайньої необхідності там жінки отримати оцю додаткову відпустку не надає цей закон. Закон надає лише категоріям чоловіку, дружини, якого народила дитину, батько дитини, який не перебуває у зареєстрованому шлюбі, тобто в цивільному шлюбі, якщо з дружиною проживає, бабі або діду, або іншому повнолітньому родичу дитини, які фактично здійснюють догляд за дитиною. Тобто, законодавець надає можливість також, коли дитина, наприклад, народилася, там батько чи мати там, можливо, там померли або позбавлені були раптово там батьківських прав, і опікою і цим вихованням дитини, наприклад, займається там повнолітній якийсь близький родич, визначений органу там опіки і піклування. Таким от категоріям буде надано це право на отримання цієї відпустки. Така відпустка, вона
буде надаватися, от слід зауважити, вона може бути використана як в повному обсязі одразу. Так особа може звернутися до роботодавця з відповідною заявою, надати частину цієї відпустки. Тобто в нього є потреба, наприклад, ну, допомогти своїй дружині, наприклад, після народження одразу, і він хоче там 5 днів, наприклад, використати ці відпустки, і йому без проблем надає частину відпустки цей роботодавець. Будь-яку частину може бути там 1-2 там і так далі там днів, але не більше 14 календарних днів без врахування святкових і неробочих днів. Також може бути за заявою надана особі із перелічених категорій раніше скорочена тривалість робочого часу у зв'язку із народженням дитини. Тобто, щоб він мав можливість, наприклад, не втрачаючи там весь заробіток, якщо він, наприклад, має незначний стаж, йому буде, ну, невигідно займатися, так би мовити, переключати свою увагу на виховання дитини от, в період там, народження, а можливо там менший час відпрацьовувати і там після закінчення роботи там допомагати дружині от в цьому проміжку часу. При цьому закон не визначає і не пов'язує обов'язковість отримання відпустки у певний проміжок часу. Тобто цю відпустку особа може отримати як там наступний день після народження дитини, так і там через місяць і через рік фактично. Тобто це право в нього буде в період роботи на відповідному підприємстві, коли він буде працювати і надалі. От такі є особливості. Вносяться оці всі зміни у закони, як щодо відпустки, так і закону, кодексу законів про працю. Основна суть цього закону, відповідно, те, що буде надана відповідна можливість певним категоріям громадян, не тільки батькам, отримувати таку відпустку. Яким чином чоловік може отримати цю відпустку? Що треба зробити для цього? Йому необхідно звернутися із відповідною письмовою заявою. Йому не обов'язково навіть підтверджувати документально факт на час подання заяви народження дитини. Тобто він повідомляє і протягом 30 календарних днів після отримання відпустки, після видання наказу про надання цієї відпустки, він зобов'язаний надати документ, який підтверджує народження, тобто копію свідоцтва про народження дитини. Якщо це буде не батько, а інша категорія осіб, які проживають спільно однією сім'єю, там, в цивільному шлюбі, або дід і баба, то відповідно їм потрібно буде підтвердити ступінь родинних відносин із народженою дитиною, відповідно, і їх право на участь у вихованні, тобто що вони є опікунами, законними представниками відповідно особи, якщо це стосується баби і діда. Скажіть, будь ласка, а чи є, ну, напевно, неправильно назвати це привілеями, можливо, якісь нюанси для тих, хто виховує дітей з інвалідністю, або от для категорії там батьків, яких, які виховують дитину без матері? Ну, якихось у них є інші привілеї, встановлені іншими законодавчими актами, конкретно цим законом він більше стосується от щодо безпосередньої відпусток і скороченої тривалості робочого часу. Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, що це дасть? Ну, це покращення все-таки, ну, психологічна розгрузка українських батьків, чи це юридично дасть якісь права? І як вимагати, наприклад, якщо роботодавець не відпускає батька? Чи прописано в законі там оці особливості? Ну, цим конкретним законом не прописано, він встановлює відповідно право на отримання, а іншими законами, зокрема Кодексом законів про працю України, передбачено відповідальність роботодавця, його обов'язок надати таку відпустку. Тобто, якщо є якісь усні відмови щодо надання цієї відпустки, реєструвати письмову відповідну заяву через канцелярію, рекомендованим листом направляти з описом вкладень і відповідно отримувати цю відпустку. Якщо не буде видано відповідний наказ після таких юридичних кроків зі з боку особи, яка бажає отримати таку відпустку, звертатися потрібно до суду або до інспекції з праці. Тобто вони можуть вплинути і мають законодавчі всі важелі впливу на роботодавців. Скажіть, а ви можете от нагадати приклади, так, коли от ви раніше згадували, що зловживали деякі посадові особи, наприклад, ну, правом брати
йти в декрет, так, тим самим якось там, щоб уникнути, наприклад, відповідальності перед законом. Чи можете ви нагадати такі приклади? Ну, я б не назвав це зловживання якимось там своїми правами і так далі, тому що будь-яка особа має право, відповідно, в будь-який час реалізувати його. Наприклад, використовували державні службовці щодо люстраційних процедур, подавали відповідну заяву щодо батьки, щодо отримання там відпустки до виховання дитини до досягнення нею 3 років, там працівники прокуратури, наприклад, і таким спосіб їх не могли звільнити, оскільки закон їх захищав, що особа, яка у відпустці знаходиться, її неможливо звільнити. І використовували таким чином. Це не є зловживання, відповідно. Це є, ну, скажімо так, знання своїх прав, законних інтересів своїх і їх використання на власну користь. Я знаю, що були нюанси, що раніше можна було давати батькові, наприклад, відпустка, бо там, здається, скорочений робочий день, якщо мати довгий час знаходиться в лікарні, або ж він виховує дитину самостійно. Я щось плутаю, чи щось змінилося в цьому? Ну і зараз і цей закон дає можливість щодо скороченого робочого часу. У нас є різні, скажімо, закони, які регулюють певне коло правовідносин. Зокрема, там основним законом щодо відпусток є закон про відпустки і кодекс законів про працю. Тобто це такі основні законодавчі акти, що регулюють це коло взаємовідносин. Однак, наприклад, є ще, коли жінка народжує, відповідно, там її називають там декретна відпустка, а насправді вона відпусткою фактично не є, оскільки на цей період оформлюється листок непрацездатності. В медичному сенсі це є вагітність, це є хворобою, відповідно, і особа непрацездатна на період так званої в дужках цієї хвороби, і їй видається на законних підставах оцей листок непрацездатності з оплатою відповідно тих днів непрацездатності, коли вона не виходить на роботу. Тобто є відпустки, є те, що громадяни називають так, ну, в побутовому вжитку ці слова, що декретна відпустка так звана, хоча вона насправді такою не являється. Дякую за відповіді. До речі, ми вже зазначили за роботодавців. Якою, на вашу професійну думку, буде от реакція роботодавців? Чи вони взагалі не відчують на собі ніяких змін з прийняттям нового закону? Ну, будь-який роботодавець, він зацікавлений на тому, аби працівник працював все ж таки. Якщо з ним укладено трудовий договір, цей працівник є таким гвинтиком у системі самого роботодавця. І від того, наскільки всі будуть працювати, залежить і економічний зиск того підприємства, яке засновано, відповідно, є роботодавцем. Тобто, якщо не буде всі бути у відпусках, відповідно, сам директор, він не зможе там і технічні питання якісь узгоджувати, і телефонні дзвінки приймати, і так далі. Тобто, якщо всі підуть у відпустки по народженню дитини, то, відповідно, не буде кому і працювати. І роботодавець, він може приймати, наприклад, якщо до 3 років в неоплачуваній відпустці знаходиться працівник, він може на період декретної цієї відпустки, так званої, брати на роботу іншого працівника, який в подальшому буде звільнений, коли перший виявить бажання вийти на роботу. Є такі моменти. Тут має бути певний такий здоровий глузд і баланс інтересів. Тобто особа, яка має за щастя, так би мовити, дала життя новому громадянину, дитині там, і так далі, щоб вона і допомогла якось своїй дружині в цей важкий момент, щоб вона там відійшла від пологів, і відповідно якось і працювала. Тобто має бути скрізь і здоровий глузд, і, скажімо так, використання раціональне цих прав. Тим паче, що є законодавча можливість поділити цю відпустку на певні частини, там використовувати їх там, ну, там через рік, наприклад. Що ж, вдячна вам за відповідь. Прошу так трішки підсумувати нашу прес-конференцію. Що зміниться для українських батьків з 15 квітня, чи вже змінилося з 15 квітня поточного року? Після підписання закону президентом України і головою Верховної Ради, відповідно, він набуде чинності.
і Кабінет міністрів видасть відповідні положення про порядок використання дання відповідної відпустки, яка прийнята законом цим. І батьки, скажімо, чоловіки, які перебувають у шлюбі, які перебувають у цивільному шлюбі, а також батька і дід, вони зможуть отримувати додаткову цю відпустку тривалістю до 14 календарних днів у зв'язку із народженням дитини. Дякую вам за відповідь. Сьогодні говорили про остаточне схвалення декретної відпустки для чоловіків Верховною Радою. Розповідав нам про нюанси нового закону наш спікер, адвокат Андрій Верба. Ще раз вдячний вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!